створення у місті Полтава відділення Центру соціально-психологічної реабілітації дітей передбачає збереження його матеріально-технічної бази та збереження трудового колективу, який працює в цьому закладі. Відповідно, тут вносяться зміни до рішення від 29 грудня, які дозволяють нам ці дії вчинити і гарантувати дотримання законності у питанні реорганізації цього закладу соціально-психологічної реабілітації для дітей у місті Полтава.